Друзі, всім привіт! Така буде трансляція. Хочу впорядкувати ниточки, от, аби завтра мені файно працювалося. Ну, як завтра, вже сьогодні. От, використовую ось таку метальну машину. Впорядковувати залишки ниток, щоб зрозуміти, і скільки яких ниток є, і що ще можна із них зробити. Коли у вас є нитки невідомі, і ви хочете знати, наскільки їх вистачить, то берете ниточку, зважуєте, скільки у вас її є, а потім в'яжете зразок. От. Потім зважуєте зразок. І за результатами можете визначити, наскільки у вас вистачить цієї ваги ниточок, наскільки в'язаного полотна вистачить. І вже з цього виходячи можете вирішувати, які саме виріб ви можете зв'язати, або ж куди ви можете додати цю ниточку. Ось ця ниточка буде додаватися у носочок. Як частина носочка буде. Ще там була десь частинка таких самих ниточок. Я хочу сюди ж їх додати. А як ви визначаєте, куди використати залишки і наскільки їх вистачить, друзі? Пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво, я почитаю обов'язково, подискутуємо з цієї теми.